Папа Римський поспілкувався з екіпажем Міжнародної космічної станції. Сеанс відеозв'язку влаштували в Ватикані, розмовляли в прямому ефірі. Понтифік запитував у астронавтів про роль людини в Всесвіті, також обговорювали екологічні проблеми і роль Бога та любові у світі. Франциск сказав, давно хотів поговорити з космонавтами, просто з допитливості. Ваша святість, доброго ранку. Ласкаво просимо на борт Міжнародної космічної станції. Вас вітає екіпаж експедиції 5253. Доброго ранку чи добрий вечір. У вас там у космосі ніколи не знаєш, яка саме зараз пора дня.